Друзі, привіт! А у цьому відео я вам розповім, як швидко та правильно висаджувати часник восени. Висаджувати я буду найврожайніші, найкращі та найсмачніші 3 сорти часнику, огляд на які я робив у минулому відео. І по-перше, перед висаджуванням часнику восени потрібно розібратися з датою, коли це вірно робити. Тому що якщо ви часник висадите дуже рано, він встигне прорости, випустити стрілку, котра вилізе із ґрунту, а потім прийдуть морози, приморозять її. І весною, коли знову стане тепло, збок часнику знову почне проростати. Але поживних речовин в нього вже буде набагато менше, тому що велику кількість він вже витратив на проростання першої стрілки, котра взимку замерзла і пропала. Також може бути таке, якщо дуже рано висадити часник, що він дуже сильно проростає і взимку увесь вимерзає. Але якщо ви посадите часник дуже пізно, перед самими морозами, то тоді часник не встигне випустити мілке коріння та укорінитися на своєму місці. Він просто пролежить взимку в мерзлій землі і також вимерзне. Тому вибір часу, коли потрібно висаджувати часник, це один з найголовніших параметрів. І ні в якому разі не потрібно орієнтуватися по праздниках, повір'ях та прикметах, тому що з теперішніми погодними умовами все це вже не працює. А краще за все нам підкаже прогноз погоди. А саме нам потрібно висадити часник як мінімум за 15 днів до приходу ночних морозів. Як це зрозуміти? Відкриваєте прогноз погоди і дивитесь, якщо ще протягом наступних 15 днів в день буде плюс 10, плюс 15 градусів, а вночі від 2 до 5 градусів плюсом, а вже через ці 15 днів вночі температура опуститься нижче нуля, а в день буде десь плюс 5, плюс 7 градусів, то значить прийшов час висаджувати часник. Ну а потім потрібно підготувати грядку. У цьому році літо було дуже сухе та жарке, тому за день до висаджування часнику обов'язково потрібно грядку полити добрячою водою, щоб вона промокла на глибину 20 см. Потім наступного дня потрібно спершу в цю грядку внести добрива. Як ви знаєте, взимку ми вносимо фосфорні та калійні добрива, як органічні, так і мінеральні. За осінь та наступну весну ці добрива перейдуть в легкодоступну форму для наших рослин і будуть підживлювати їх, щоб отримати великий врожай. Наприклад, я вношу косну муку, це джерело фосфорних добрив, і вона повільно розкладається у ґрунтові, а також мінеральне калійне добриво із тих розрахунків, котрі вказані на пакуванні з цими добривами. Тому що добрив потрібно бути також в міру. Тепер, коли добрива внесені, потрібно грядку перекопати. Таким чином, добрива потраплять у глибину ґрунту приблизно на тій відстані, де і будуть знаходитися корінці нашого часнику. Перекопуємо ретельно, розбиваємо грудочки, а також потім ретельно заскороджуємо грядку. В залежності від того, який часник ви висаджуєте, глибина заглиблення, відстань між самими зубками та між рядками повинна бути різна. Наприклад, це часник рокамболь. Він дуже великий, тому він саджається на глибину 10-15 см, відстань між зубками повинна бути 20 см, а між рядками 30 см. Тоді він при правильній агротехніці, підживленнях, поливі виросте дуже великий. Якщо у вас звичайний часник, наприклад, такий як Зоро або ось цей Месідор, відстань вже буде інша. Ось такі величенькі зубки часнику ми саджаємо на глибину приблизно 8 см, між зубками відстань повинна бути 10 см, а між рядками 15 см. А ось такі маленькі зубки часнику можна висаджувати на глибину 5 см, але відстань між зубками і між рядками залишаємо, як і у минулому разі. 10 см між зубками, а 15 см між рядками. Тому що навіть з такого маленького зубка виросте велика головка часнику. Щоб було легше працювати, робимо собі ось таку лінійку з картону або з деревини. І розмічаємо сантиметри 5, 10, 15, 20, 25 і закінчується у нас 30. Якщо ви будете висаджувати рокамболь. Якщо вирощуєте звичайний часник, вам знадобиться максимум 15 см. І спочатку розмічаємо. Від початку грядки беремо 15 см, це ми робимо міжряддя і робимо собі відмітки по 15 см. Ось я вже їх зробив. Тепер за допомогою сапи ми робимо канавки глибиною приблизно 5-8 см. Ось як ви бачите, в мене вийшло 5 см. Але ж я рекомендував висаджувати на глибину 10 см. То що ж тепер робити? Глибина 10 см малася на увазі від нижньої частини зубка, а він в нас приблизно 3-4 см довжиною. Тому ми беремо і робимо наступне. По-перше, від борту ми також відступаємо 10 см і беремо, так як у нас ґрунт прокопаний, заглиблюємо часничину униз цієї лунки. І потім проходимо
І на відстані 10 см одна від одної ми беремо і висаджуємо. Тепер беремо і якраз ґрунтом з іншої грядки закриваємо. І також для тих, хто висаджує в перший раз, ось це у нас низ, тут виросте коріння, а ось це у нас верх, тут виросте стрілка. Не висаджуйте ні в якому разі ось таким чином, тільки ось так. Це я вам тільки що продемонстрував для наглядності, я робив це руками. А тепер подивіться, як це легко і просто робиться за допомогою тяпки. Ми робимо один рядок, в нього висаджуємо часник, а потім, коли робимо інший рядок, якраз вже більша частина того рядка, котрий ми висадили, присипається землею. І таким чином все висаджується конвеєрно. А також потрібно відібрати найкращий матеріал для висаджування. Подивіться, ось так виглядають нормальні зубки. Вони тверді, вони не ушкоджені, немає пустоти і немає признаків гнилі. А ось так виглядає неякісний матеріал. Це той самий часник. Ось цей гнилий, з нього вже нічого не виросте. Він пухкий. А так ось цей. Здається, що це зубок, а він також гнилий і пухкий. Тому таке ми не висаджуємо. Він вимерзне взимку і нічого з нього не виросте. Тепер, що стосується висаджування часнику, рокамболь. Він величезний, тому, як я вже вам і казав, нам його потрібно висадити поглибше. Також роблю такі самі грядки, глибиною приблизно трішечки більше, сантиметрів 8. Наступна грядка, як я і казав, 30 сантиметрів. Ось тут. І ще одна ось тут в мене буде. Відстань між самими зубками 20 см. Ось приблизно на такій відстані, це наглядно вам демонструю, ці зубки повинні бути, щоб їм було місця розростатися. Але нам потрібно його заглибити глибше, щоб він не вимерз взимку. Тому тут ми ще можемо зробити ось таке поглиблення. Ставимо туди часничину, як я і казав, вверх-вниз дивимось. І перевіряємо. Глибина заглиблення в мене виходить приблизно 10 см, навіть трішки більше. 15 см. До верхівки 10 см і ось тут у нас ще 4-5 см приблизно. Сама часничина. І обов'язково після висаджування, якщо земля така, як у мене, не дуже волога, а також якщо дощів сильних не передбачається, то краще злити грядку, щоб зараз вже пішло укорінення. Інакше у сухій землі часник не проросте. Кому відео сподобалося, обов'язково поставте лайк. Не забудьте поділитися цим відео з друзями, а також підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати вихід нових відео. Я вам бажаю вдалого дня та великих врожаїв. І зустрінемось у наступному відео.